Стартом для започаткування служби пробації в Україні став закон про пробацію, прийнятий 5 лютого 2015 року, але фактично почав функціонувати лише з 2017 року, а в такому форматі, як зараз, із 2018-го. У Закарпатському центрі пробації задіяно 92 працівника. Зараз налічується 560 підрозділів пробації по всій Україні. Якщо говорити про нашу область, то в нашій області існує 13 підрозділів пробації по кількості адміністративно-територіальних одиниць. Пробація має ряд переваг, оскільки дає можливість особі виправитися або змінити своє життя без ізоляції від суспільства, без відриву від сім'ї, від родини, від громади, без втрати роботи, житла. Це є гуманно, це відповідає міжнародним стандартам щодо прав людини. Крім того, пробація економічно доцільна. Утримувати особу на пробації у 10 разів дешевше, ніж у місцях позбавлення волі. А ефект набагато вищий. Очільник Закарпатського центру пробації розповів про результати роботи за 2019 рік за видами пробації. Почав із досудової. Це складання щодо обвинувачених досудової доповіді, характеристики, яку враховує суд при виборі покарання. Надійшло на виконання 1412 ухвал суду про підготовку до судової доповіді. Із них 135 таких ухвал було складено, направлено щодо неповнолітніх. Складено до судових доповідей 1136 із висновком про можливість виправлення без ізоляції від суспільства було 91%. Тобто в більшій мірі наші клієнти, ну як показує оцінка ризику, наші клієнти не є суспільно небезпечними і їм недоцільно призначати покарання, пов'язане з позбавленням волі. Наглядова пробація – ще один напрям роботи служби. Це виконання альтернативних позбавлень волі покарань. Наразі на обліку Закарпатського центру пробації 1617 клієнтів. Засуджених до виправних робіт на обліку перебуває 15 осіб, засуджених до громадських робіт на обліку перебуває 63 особи, а засуджених до позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю – 71 особа. І левова частка наших клієнтів пробації – це звільнення з випробуванням. Це маємо абсолютно виразі 1477 осіб. Також на обліку перебуває на кінець року 49 неповнолітніх осіб. Сприяють діяльності центру пробації украї і органи влади. Так діє обласна програма і 12 програм у 10 районах Закарпаття на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Співпрацюють також із громадськими та благодійними організаціями. Видаються вашим клієнтам запрошення, і з цими запрошеннями вони відвідують установи соціальні товариства Червоного Хреста, де 100% забезпечується, хто прийде з цим запрошенням, продуктовим набором і можуть скористатися банком одягу Червоного Хреста, вибрати собі вживані речі. Залишається проблемою недоходження клієнтів до товариства Червоного Хреста. Ну, ми розуміємо, що це особистий вибір кожного клієнта. По продуктовій допомозі і банкам одягу Червоного Хреста забезпечили 52 особи. Помагати їм становитися, ну, що отримати безплатні услуги медицинського характеру, тобто це і диспансеризація, це і лечення. Проводимо інформаційні такі виїзні заняття, да, тобто на цьому етапі, якщо є необхідність, да, це те, що стосується профілактики. Наші представники являються волонтерами пробації, були підписані відповідні волонтерські домовленості, проводять також інформаційно-освітню діяльність з клієнтами пробації. Деякі клієнти пробації є нашими клієнтами по направленню центру пробації і проходять психосоціальну реабілітацію та терапевтичний супровід. Ми знаходимося на етапі підписання меморандуму з пробацією і, думаю, вже наступного тижня ми його підпишемо. Основна мета пробації – безпека суспільства шляхом попередження вчинення повторних злочинів. Показник повторної злочинності клієнтів Закарпатського центру пробації за 2019 рік склав 2%. Тобто із 100 клієнтів лише 2 повернулися на злочинний шлях. Це говорить про доцільність діяльності служби пробації. Проте результат буде лише тоді, якщо громади будуть активно долучатися до роботи із клієнтами пробації.